До речі, з приводу американської зброї, знаємо, що напередодні до Києва прибув Лінсі Грем, він зустрічався із українськими високопосадовцями і зазначив, що Україна має показати, що боротиметься з країною-агресором Росією незалежно від дій Сполучених Штатів. Він закликав українців демонструвати рівень бойового духу, який був на початку повномасштабного російського вторгнення. Ну і ще кілька тез, які він сказав, говорить, що потрібно нам активніше мобілізувати молоде населення. Також сказав, що Сполучені Штати, ймовірно, даватимуть в кредит допомогу. І про атакамси, це, мабуть, одна із цікавих заяв. Він запевнив, що атакамси Україні Сполучені Штати передадуть. І він навіть сказав, що ви отримаєте атакамс і зруйнуєте міст, який з'єднує Крим і Росію. Як ви гадаєте, чи дійсно у Сполучених Штатах вже готові, щоб ми цей міст знищили, зокрема, їхніми ракетами? Ну, ідемо від протилежного. Якщо американці починають говорити сам факт чогось, то вже хороша новина. Пригадаємо весну 2022 року, коли Хаймарси обговорилися. На старті ні, не дамо. У червні вони вже запрацювали. Я дуже яскраво пам'ятаю, як Джозеф Байден у 2022 році казав, що F-16 це практично неможливо, бо це якась там червона лінія, яку вони не можуть пройти, а ми вже на повному серйозі обговоримо, що сподіваємося, цього літа вони вже запрацюють. Якщо почали говорити, що можлива точка входу, то обов'язково буде і точка виходу. Питання лише кількості цих ракет. Кілька десятків ракет буде дуже добре, однак в стратегічному сенсі вони нічого не змінюють. Чи Кримський міст буде упідводнений виключно завдяки змішаному циклу ударів балістики, крилатих ракет і безпілотників, в чому немає ні на меншому сумніву. Питання лише, скільки одномоментно їх треба застосувати. На мій погляд, що разом має бути ну не менше, ніж 100 ракетних залпів. Росіяни, до речі, будують в обхід Кримського мосту залізницю, і про це заявив прямо Путін. Сказав, що вже відновлено залізницю від Ростова на Дону до Донецька, Маріуполя, Бердянська, яка й надалі поведе до Криму та до Севастополя. А це вони також змирилися з тим, що Керченський міст таки зруйнують? Ну і наскільки їм ця залізниця допоможе із забезпеченням? Ну, допоможе, бо як-не-як залізниця – це дуже серйозний ресурс. 90% всього, що возиться, возиться залізницею. Неодноразово приводив простий зрозумілий приклад, приведу його ще раз. 50-тонний вагон може брати на борт у межах до 500 снарядів 152-го калібру, в той час як вантажівка КАМАЗ чи Урал може брати до 50. Тобто ми розуміємо, де 500 і де 50, і ешелон він не їздить сам. Точніше, вагон він не їде сам. Везуть великим ешелоном 30, 40, а то і 50 вагонів. Ознака того, що вони почали цю роботу, є, що вони усвідомлюють, що рано чи пізно Кримський міст буде упідводнений. Але є нюанс, і дуже суттєвий. Це відстань від потенційних наших ракетних пусків тими самими боєприпасами «Хаймарс», які мають відстань до 164 кілометрів у касетному вираженні з боєкомплектом субелементів М-74-900 штук, там може бути 164 кілометри. Вся зона окупації – це максимум 120 кілометрів. Отже, ми ще маємо добрих 40 кілометрів безпеки для самої машини. Отже, ця залізниця 100% буде загроженою і набагато краще і сильніше буде загроженою, аніж Кримське місто. Також американський сенатор Лінсі Грем сказав, що вже в цьому році ми зможемо використовувати F-16, і, що цікаво, президент Румунії також схвалив проведення на території їхньої бази навчання наших пілотів, ну і, по суті, також дозволив транспортування через його країну деякого озброєння для нашої держави. Тобто F-16 все наближаються до кордонів з Україною, то коли ми вже їх можемо побачити, зокрема, в нашому небі? Мій погляд, це середина кінець літа, не швидше. Мій погляд, що найперших 6 машин запрацюють у режимі винищувачів, і поясню, чому це також буде дуже корисно і дуже добре. Зенітно-ракетний комплекс «Патріот», в нього там є колісний тягач фірми «Ошкош» або «МАН», в залежності від того, чи це німецька чи американська версія. Установка дуже важка, М-901, 902 чи 903, в залежності від комплектації. Разом це все може сягати від 28 до 40 тонн. Плюс розуміємо, що екіпаж, який обчисляє той самий Су-34, йому потрібен час розгорнутися, привезти машину до бойового
Положення здійснити ракетні пуски, негайно згорнутися – це час. При тому машина відносно неповоротка, ґрунтом вона може розвивати швидкість у межах до 60 км. І F-16 у повітрі, на форсажі, на найвищій точці швидкості може сягати до 2400 км. Мережева машина Су-34 обчисляється у повітрі на раз-два. І не тільки з допомогою самого локатора F-16, а ще з цілої низки радіо- і радіотехнічних аспектів, які точно є у американців. Миттєво дається ціле покладання. Ракета AIM-120 – це 180 км, 3 чи 4 махи швидкості. Сушка приречена. От якраз навіть кілька машин можуть суттєво покращити ситуацію в частині винищення їхньої авіації. І не тільки таких важких літаків, як Су-34, а навіть армійської авіації, як Мі-24, К-52, Мі-8 і тому подібне. Направду суперзброя. Питання лише, коли вони нарешті запрацюють і в якому режимі почнуть свою роботу. Мій погляд, щойно змодельовано, це найперше буде зенітно-ракетне протипонство і боротьба з авіацією. Багато запитань з приводу того, чи ми готові до прийому F-16, що мається на увазі, це їхнє обслуговування, аеродроми. А чи може бути так, що ми зможемо цю авіацію, зокрема, і використовувати, до прикладу, з Румунії? Ні, такого бути не може, про таке не можна навіть обговорити і не викривляти собі реальність, тому що це вже буде прямий вступ країни НАТО у війну. Угу. Так, саме так, прямий вступ, тому що ударна зброя, хай з нашим пілотом, усе ж таки буде. Тому що участь у війні – це не тільки участь у конкретно самому бою. Чому аеродроми є законною воєнною ціллю? Тому що там здійснюється підготовка до завдання ударів на різноманітнішого типу. Це дійсно законна ціль для будь-якої сторони. Отже, якщо наш літак перебуває на їхній території, у частині підготовки і комплектації його ракетобомбовим озброєнням, це законна ціль. Це вже участь країни у війні. Цього не буде. Все буде відбуватися. Нас, нагадаю, Україна дуже велика держава. У нас є велетенський карпатський хребет. До речі, свого часу Радянський Союз побудував цілу мережу аеродромів у так званому Карпатському підхребетті. Чому зручно? Бо прицілюватися по цих аеродромах не так уже і просто, бо все в радіорежимі, а Карпати мають магнітуду свою власну як таку. Тому впевнений, що наші знайшли усі можливі і обчислили всі можливі варіанти для того, щоб убезпечити ці машини. А де конкретно, які точки вони будуть обслуговуватися, ну хто ж у здоровому глузді видасть цю інформацію у відкритий ефір?